Можна багато говорити, що влада зробила не так і не те. Це просто. Без масок ходити заборонили, а самими масками не забезпечили. Карантин ввели, а малий і середній бізнес загинається. Хворих на ковід відправили на обсервацію, а про медиків не подбали. А можна власноруч виготовляти маски і дезінфектори. Можна закуповувати і постачати медикам захисні костюми та апарати ШВЛ. І це не просто, бо взяти і зробити завжди складніше. Сьогодні ми говоримо про волонтерський рух на Кіровоградщині. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, волонтери проти коронавірусу. Сьогодні говоримо про тих, хто не зобов'язаний, але робить. І про те, чому в критичний момент країну знову рятують волонтери. Але спочатку вкотре зверну вашу увагу на те, що зараз уся знімальна група працює в масках із дезінфекторами. Ми з гостями у студії знімаємо маски виключно на час запису програми для того, щоб уникнути браку по звуку. І закликаємо усіх дотримуватися профілактичних заходів. І почну з питання, на яке вам, гостям нашої програми, потрібно буде відповісти коротко, але аргументовано. Якби влада на всіх рівнях зовсім нічого не робила, уявимо, чи впорався б волонтерський рух самотужки? Ну, тобто, співпраця із владою – це фактор, без якого просто не обійтися? Чи волонтерам вже стільки всього довелося подужати, що, в принципі, впоралися б і самі? Ну, і, власне, хотіла б я почати з вас, Дмитре. Ну, я думаю, що впоралися б і самі, але для кращого контакту і для розуміння ситуації, то, звичайно, потрібно з владою співпрацювати, ну, не можна. Угу. Ну, я думаю, що це якось наштовхує і підштовхує владу діяти більш активніше. Тобто ви, окрім того, що робите багато, ще й надихаєте. Ну, сподіваюсь. Ірина, як ви вважаєте? Чесно кажучи, для мене саме питання звучить трошки дивно, тому що влада нічого не робить. Я очікувала, що буде питання прозвучить дивно, але... Ніяких конкретних дій в нашому напрямку ми не спостерігаємо. Тобто усе витягують волонтери? Так. Почули. Володимире, як ви вважаєте? Ну, топить владу теж ж не треба. То, як би, вони роблять свою роботу, ми свою роботу. Нас же ніхто не заставляє це робити правильно. Вот. Ну, ми, да, теж самостоятельно це все робимо. На протяжении уже 6 лет. И все ж уявимо, ну, абсолютно без діяльності, необхідної діяльності влади. Чи витягнув ви самі? Я розумію, що питання може здатися дивним, тому не здивувалася. Але просто в своїй категорії, у нас так багато тримається на волонтерах, що справді цікаво. Якби ось так от уявити, що влада просто, ну так сталося, не робить взагалі нічого. Чи витримали б волонтери самі? Так, це було б ще більше навантаження, але ж. Ну так не може бути, що влада не робить нічого. На самом деле, в своїй категорії ми б, звісно, як говориться, де ми впоралися. Да, почули. Да. Валентина, і ваша думка? Ну, я думаю, що ні, точно не впоралися. І не можна сказати, що сьогодні влада не робить нічого. Мені здається, що все ж таки робить на своєму рівні, скільки вона може. Ми просто повинні розуміти, що якщо ми говоримо про пандемію, епідемію, яка сьогодні відбувається, то стан нашої медицини, він настільки жахливий, мабуть, порівняння, як і стан нашої армії в 2013 чи 2014 році. І тому тут справа в тому, що це не відповідальність тільки влади сьогодні, а кожного. Да? Людей, які повинні сидіти вдома, да? Не виходити на вулицю, там, волонтери, або небайдужі люди, які можуть щось зробити, вони повинні це робити. Це відповідальність сьогодні кожного. І якщо не справляються такі розвинуті країни, як Італія, Іспанія, Франція, Німеччина, да? То що говорити про нашу країну? Зрозуміло, що влада сьогодні складно і треба підставляти плечі. Питання було не про те, складно їм чи ні. Питання було про те, чи впоралися волонтери. Але добре, це я почула вашу відповідь, ні, не впоралися. Дивіться, тепер безпосередньо до ситуації, в якій зараз опинилися ми всі. Пандемія у розпілі, засобів захисту постійно не вистачає, медики не захищені. І так з'явилася ініціатива «Броня для медика», власне, якої ви є співініціаторкою. Понад 20, я думаю, що вже близько 30 кіровоградських медиків вже інфіковано. Скажіть про актуальну ситуацію із захисними костюмами зараз. Оскільки ви куруєте цей напрямок, от як ваше бачення ситуації?
Ну, коли ми почали цим займатися, з чого це почалось? Коли нам почали знайомі медики телефонувати, писати і говорити, що в нас немає захисту, тобто якщо завтра до нас привезуть хворого на коронавірус, то ми будемо теж хворі і не зможемо далі нікого лікувати. Так воно це, зараз і відбувається. Це почалось десь 2 тижні тому. Чомусь влада, от те, що я говорю, що можливо десь недопрацьовує ще, влада спрямувала свої зусилля на якісь базові лікарні, це 5 лікарень в області, ми повинні розуміти, що хворий може з'явитися не тільки в Маловиськи, де є базова лікарня, а в Новоархангельську, де немає цієї базової лікарні, чи де щось. І тому ми почали спочатку говорити про те, що потрібно забезпечувати всі лікарні, не тільки базові, а коли почали збирати кошти, то зрозуміло, що і в базових лікарнях ситуація така сама, як і всюди. Тобто захист, ну, влада сподівалась до останнього, що коронавірус омине нас якоюсь іншою стороною. Зараз ситуація з захисними костюмами наскільки болюча? Я знаю, що дуже багато зараз ви допомагаєте, знаю, що ваша діяльність спрямована на придбання і захисних костюмів, зокрема. Чи вдається це якимось чином вирішити? Ну, по-перше, ми чи повинні розуміти, що медики, якщо ми говоримо там броня для медиків, це не лише лікарі. Тобто контактують з хворими, починаючи від санітарки, да, яка знаходиться в лікарні, закінчує головним лікарем. Тобто всі повинні бути захищені. Кількість медиків, ну, людей, які працюють в цій системі, дуже велика. Те, що зараз спільними зусиллями на всю область купили 1000 або там 2-3 костюмів, це, ну, такий мізер, про який, ну, говорити, що ми захищені, ні. А ще велика частина захисту такого, як респіратори, перчатки, там, антисептик, він розходується. Тобто це матеріал, який завжди потрібен в великій кількості. Його неможливо купити і забезпечити нас на період пандемії. Тобто він потрібен постійно. Угу. Дмитре, знаю, що ви також сприяли і суттєво допомагали медикам. Було придбано і захисні костюми, і апарати штучної вентиляції легень. І все ж розумію, що навряд чи вдалося повністю цей запит перекрити або вирішити. Проблема, якщо ми говоримо про на рівні області в цілому, і Кіровоград, і інші райони, проблема в нестачі коштів чи в дефіциті на ринку, і оскільки на ці товари саме зараз шалений попит в усьому світі. Ну, коли ми вже почали замовляти захисні костюми і інші засоби, звичайно, ми зіткнулися з тою проблемою, що, ну, по-перше, для когось пандемія, для когось заробіток нормальний, і люди просто продають за, ну, нереальні кошти, там, наприклад, ту ж саму резинку, яка коштує, яка копійки раніше коштувала, а зараз вона коштує там 4-5 гривень за метр. Ну, тобто ціни виросли дуже. І, звичайно, що дефіцит всього є, тому що там замовляєш і чекаєш там тиждень, другий тиждень, чекаєш якісь там захисні костюми, чи маски, чи ще щось. Але, перш за все, ми, у нас ціль закуповувати тільки якісні товари. Ну, це по-перше, чергу. Тобто, повинно бути там сертифікати, все. Те, що ми закупляємо, на все є сертифікати, щоб не було потім ніяких там претензій, що ми от закупили там якусь там кількість захисту, а вона не спрацювала, тому що вона там, ну, зроблена якось там невірно там, чи ще як. Ну, я думаю, що в нас, як завжди, все потрібно, щоб було, а і в нас його ніколи немає. І в нас ми починаємо тільки його шукати тоді, коли вже все трапилось і вже ми не готові. Якщо говорити зараз про актуальну ситуацію, наскільки, ну, у відсотковому співвідношенні, скажімо, ну, от взагалі не було нічого, зараз спільними зусиллями, скажімо, десь напрацювалось якийсь відсоток забезпечення. Наскільки це вистачить? Чого потрібно ще? Ось, знову ж таки, про актуальну ситуацію. Ви спілкуєтеся із людьми, із медиками напряму, що вони говорять? Ну, от, наприклад, вчора я спілкувався з швидкою допомогою в місті Олександрія. То вони кажуть, у нас із захисту є тільки халати антиснід. Ну, ці халати чи костюми антиснід. Все, більше немає нічого. Немає ні респіраторів, ні масок, ні перчаток. Немає нічого. Ну, звичайно, кажу, от ми там замовили там велику партію, там дуже велику, там 1200 літрів антисептику. У нас є маски, у нас є перчатки, там 7 тисяч цих перчаток. Домовляємося, вони приїжджають, щоб отримувати, ну, елементарний захід, ті ж самі костюми. Так далі. Ну, тому, ну, ну, нема нічого в них. І про що ми можемо розмовляти там? Я думаю, що такі от матеріали, як антисептик, рукавички резинові, костюми, це те, що респіратори, це те, що потрібно, щоб було завжди, воно було, було і було.
Я розумію, що зараз ми вийдемо, я розумію, що вони зараз будуть якось користуватись. А, ну, ми ж там... Але зараз це розхідний матеріал. Так, а хто далі буде їх забезпечувати? Ну, ми допомагаємо, звичайно. І наш президент Сергій Кузьменко футбольного клубу, він дуже переживає за медиків, за людей. Тому у нас програма розписана така довгострокова. Просто хотілося б, щоб це якось було ще й допомога, напевно, там, яка вона повинна бути від держави. Ну і люди, які це все продають, щоб теж на цьому не заробляли зараз. Ну так, все підскочило в ціні, тому що є попит, і зрозуміло, і пропозиція також на це впливає. Володимире, перейду до вас, тому що ваша організація, вона вже давно допомагає людям, які залишилися без житла і роботи. Втім, під час пандемії ситуація ускладнюється ще більше. Розкажіть, як ви працюєте зараз? Ну, оскільки допомагати людям і паралельно дотримуватися усіх профілактичних норм, що стосується там дистанції 2 метри, маски, дезінфектори і так далі, це значно важче. Як ви зараз працюєте і як пандемія вплинула на вашу діяльність? Ну, ми ж займаємося бездомними людьми, то там у нас завжди були антисептики, маски. Понятно, що коли це все почалось, якщо ми маску покупали за 2,80 в аптеці, то є 6 років підряд, то сейчас она стоит же. Ну, во-первых, она резко исчезла, эти все, ну, как бы антисептики, маски. Вот. А потом уже мы начали искать варианты, потому что, ну, реально, во-первых, ну, за бездомных людей как никто не думал, так и не думает. Вот. И вот наша была задача в первую очередь дать маски бездомным, ну, тех, кто не может себе позволить. И Vibe by One, есть такая фирма одежды, они решили первые, которые отреагировали, и начали шить в том количестве, которое мы заказываем, и мы начали помогать как бездомным, потом мы начали помогать старикам, ну, которые сидят дома, тоже мы развозили продукты, и эти же маски тоже раздавали. То есть вот, в плане антисептиков, конечно, это совсем другая история тоже. Ну, вот как Дмитрий говорил, что кто-то хочет заработать, то есть если мы постоянно покупали там 4,5 литра, стоило 300 гривен, да, антисептика, то сейчас это 700 и выше, короче. Вот, то удивляешься, вроде бы объясняешь, что это же не мне домой там и все, ну, как бы людям надо заработать, то и все. Вот. И, к сожалению, бесплатный хостел сейчас работает в таком режиме, очень, как бы, люди многие остались без работы, без жилья, и особенно молодежь, которая, он знал, что он заработает там 7000, и часть денег идет там на оплату жилья. Ну, понятно, как это все случилось. Те, кто жил с хозяйками, там сразу же было, типа, отдаю тебе неделю, бо людей запугали, что, может быть, молодые ребята могут быть разносчиками, и он может занести. То есть, и там никто не церемонился, и, понятно, он остался мало того, что без работы и без жилья. И куда ему идти? А он приехал с какого-то села там, вот, где просто... Что там проблема, ну, он помал из города всего, а сейчас он сам оказался в той ситуации, что ему нужна помощь. И мы начали принимать и тоже как бы оказывать таким. И мы думали, что это единичный случай, но когда пошли звонки за звонками, вот как первые недели вот этого вируса, то, конечно, да, это, ну, были... Сколько зараз людей? Сейчас проживает 15 человек. Понятно, у всех есть маски. У всех есть, ну, то есть стараемся обеззаразить. Понятно, что если у нас есть каждое же воскресенье кормление, и то есть тоже все обрабатывается, ну, тоже бездомному давать, ну, одно дело маску дать, а другое дело, ну, потому что его способ жизни, он же как бы антисанитарный, будем так говорить. Ну, але вони також у зоні ризику. Ну, конечно, да, потому что это же тоже люди, как бы, к этому так относятся. Потому что многие писали, у нас же есть комментаторы такие интересные, которые пишут, вы еще там животным дайте маски, ну, типа того. Вот. Ну, такое, ну, якби мали таку можливість, то не завадило, знаєте, це я до коментаторів. А я вам хочу сказати, що більше животним пошиють маски, ніж бездомним. Вот, вот, к сожалению. Вот. Ну, а мы как бы всегда делали свою работу. Мы еще до вот этого карантина сказали, что мы до милосердия не закрывается на карантин, не уходит. Так было бы намного проще как бы закрыться на карантин, сказать, ну, вы видите, ребята, что ж происходит. Вот. Но мы с командой собрались и
как бы решили, что мы наоборот будем больше работать. Мы запустили уличное радио, где в первую очередь говорится о бесплатном хостеле, чтобы человек не был на улице. И во-вторых, помощь старикам, хто одинокий. Ну, оскільки вони також у групі ризику, для того, аби зайвий раз не виходили до громадських місць. Ірино, хочу підняти тематику вашої діяльності, тому що ви почали шити маски для фронту ще тоді, коли їх навіть не всі цивільні носили. Чи вдається протистояти поширенню хвороби на фронті, за вашим баченням? Поки вдається, хоча є відомості про одну захворівшу, але ж у нас, як, у нас хворих рівно стільки, скільки є тестів. І то не факт. Да, особливо, коли знов-таки про ці іспанські, котрі дають стабільно негативний результат. Тому... А говорити про те, що помирають тільки люди похилого віку, вже не приходиться, оскільки останні дані, навіть по Україні, вже показують, що помирають діти, помирають молоді люди, тому армія в першу чергу. Ми просто, в принципі, я з котами своїми порадилася, і ми вирішили, що... Не дай Бог, коронавірус прийде в армію, війна закінчиться. Закінчиться вона не нашою перемогою. А в першу чергу, коли війна прийде на фронт, вона прийде на медчастини. Тому ми почали з медчастин. Я написала дівчатам медчастини в знайомі тема «Коронавірус і армія». Як у вас? Ніяк. Нічого. Оце саме до того питання, що робить влада. Нещодавно до мене звернулися боги війни наші, артилерія, їм на батарею 30 людей, їм дали 30 масок одноразових. Одноразових – це ті, які потрібно змінювати через хоч кілька годин. Хоч на стінку вішай, хоч як пам'ять носи. Ви шиєте маски власноруч для фронту. І зараз ми вже обговорювали про те, що всі матеріали, включаючи резинки для масок, вони зараз здорожчали у ціні. Як ви виходите із ситуації, як ви з тим справляєтеся, що взагалі у цій галузі? В основному все на спілкуванні. В принципі, перший рулон з панбонду дістала суто завдяки спілкуванню. Я обзвонювала всі інтернет-магазини, які тільки можна. В результаті я зрозуміла, що вже почали розкупляти тканину. І я просто кричала, я дзвонила і кричала, вибачаюсь, алергія, нам потрібно на фронт. Відгукнулася. Тобто, нам знайшли для першого разу 250 метрів спанбонду. В нього рівень захисту трошки вищий, ніж тобто вимоги до традиційних, так би мовити, медичних масок, щільність спанбонду від 15 до 60 грам на квадратний метр. В нас 70. Але ми робимо. Ну, не багато разів, декілька разів, тобто, щоб їх можна було прати і там з карманчиками, тому що одноразові маски на фронт – це просто нереально. Окрім нестачі захисних костюмів, про які ми вже говорили, проблемою є й низькі зарплати. В деяких районах представники ОТГ віддають медикам частину своїх зарплат. Нещодавно так зробили у Малій Висці, до прикладу. Але проблеми залишаються. І от давайте стосовно цього зараз переглянемо відео. В общем, нашу больницу районную КНП КРР Кропивницка ЦРЛ сегодня закрыли полностью на карантин. Так как 31 числа, 31 марта и 4 апреля было у нас две смерти от коронавируса. За 4 апреля подтвердилось 100%. И так как мы были контактные, лично я был контактный с этим человеком, который умер, брали у нас сегодня анализы. После чего нам сказали, больницу закрывают, идите домой. Кто может, берите отпуска, у кого есть, а у кого нет отпусков,
Ідіть за свій счет. Главврач просто отитого отнекивается. Йому сказали, що у нас був контакт з больной на COVID-19. Он сказал на это все. А когда? Такого не было. Вот и все. Просто-напросто закрыл. Мы его спросили, какие будут компенсации, если они будут. Потому что нам положено к зарплате, если мы контактируем, если мы работаем с больными на ковид, доплата до зарплаты в 200%. Никто ничего нам об этом не сказал. Просто разогнали и все. Дальше с нами общаться никто не захотел. Це відео активно обговорювали в мережі, і наразі медики начебто мали можливість оформити лікарняні на час самоізоляції. Валентино, ви одна із перших опублікували це звернення у мережі, і розкажіть про цю ситуацію, ви, певно, знаєте подробиці. Ну, по-перше, для мене був шок, тому що ми в цій лікарні були за день до цього, це є не базова лікарня району наша на Балашівці. Ми поїхали туди відвести жовті пов'язки, в нас була перед цими акціями, роздавали медикам для того, щоб вони швидше добирались, і в нас була невелика кількість зал з інших лікарень перчаток, ми думаємо, хоча б чимось допоможемо. І коли ми привезли, нам сказали, ми переговорили з персоналом, вони кажуть, у нас багато лежить людей з пневмонією, а в нас немає взагалі нічого. Ну, тобто, це була відповідь. Ми розуміємо, що нам треба їм теж чимось допомогти. Ми з колегою їхали на зворотньому зв'язку, спілкувалися, коли ми зможемо цій лікарні допомогти. Наступний день з'являється це відео. Тобто, ми говоримо про те, що в цій небазовій лікарні помирає вже людина, і медики, які з нею контактували, і всі навколо, були незахищеними. Тобто ось проблема, про яку я говорила спочатку, що не можна говорити тільки про базові лікарні. Але тут ще й проблема про те, що намагалися приховати. А тепер щодо зарплат. Уряд сказав і прийнятий там закон по боротьбі з коронавірусом, що доплата буде 200-300% всім медикам. І слідом за цим законом до усіх місцевих рад надійшов лист, що все це за кошти місцевих бюджетів. Де взяти кошти в місцевих бюджетах, коли ну, бізнесу зробили пільги, недоотримання в бюджеті коштів. Ну, тобто не зрозуміло, як виходити з цієї ситуації. І друге питання, якщо говорити про те, що вони є не базовими, вони начебто не повинні були контактувати з хворими, то їм і не повинно було йти це забезпечення. Тобто дуже складна ситуація. Я насправді я не знаю, яким чином будуть виходити зараз з цієї, але те, що лікар вже хоч якось головний відреагував і змінив свою риторику, тому що я впевнена на 100%, що перша його риторика була, що йдіть за свій рахунок додому. Ну, це була перша інформація, яка потрапила до мережі. Далі вже, я так розумію, що коли журналісти прийшли за коментарем, спочатку його уникали, потім вже якось прокоментували. І начебто вийшли на такий формат, що це не просто самоізоляція, ми ховаємо цих людей, типу у нас немає коронавірусу досі. А вже якимось чином можемо оформлювати там лікарняні. Але як це буде в реальності реалізовано, незрозуміло. Я хотіла вже загальне питання таке поставити, що робити у таких ситуаціях, коли, ну, то як можна допомогти, коли мова йде не просто забезпечення, а про управлінські рішення. Ви як управлінець, що думаєте з цього приводу? Ну, мені важко орієнтуватись на медичний персонал, тому що, ну, якби... Я розумію, що це зовсім це різні ситуації, так, але... і все ж, ну, умовно кажучи, що б ви порадили? Та ні, ну, знаєте, ми, якщо будемо продовжувати жити от такими позиціями, що типу, давайте тут замовчимо, тут я там візьму, та ладно, піду за свій рахунок і так далі. Ну, тобто ми завжди йдемо на, ну, не відстоїмо свою позицію. От коли люди просто почнуть виконувати те, що вони повинні виконувати, це стосується всіх там гілок там, від санітарки так, до головного лікаря, тоді я думаю, що все повинно бути ну, нормально. А якщо так, от, ну, люди ж самі винуваті, самі допускають того, що йдуть на поблажки, типу, та я піду за свій рахунок, ну, хай буде, вдома посиджу. Тобто публічність ну, у цьому випадку може рятувати? Публічність необхідна, тому що люди бачать, що нічого не міняється, і треба, а тільки публічність дає якісь результати, тоді починають шевелитись, там, розказувати, що ні-ні-ні.
Я, до речі, була вражена цим відео не тільки в, у контексті того, що це обурює, а і в тому контексті, що людина має сміливість сказати, записати це відео, опублікувати його і взагалі озвучити цю проблему. Тому що ми не один тиждень шукали людей, які готові на камеру поспілкуватися і розказати, як це безпосередньо у житті відбувається, з якими проблемами стикаються всі. Багато про що готові говорити по телефону, але прийти у студію готові. Це проблема. Насправді цього хлопця ще в соціальних мережах потім колеги старшого віку почали цькувати, що на що ти це робиш, виносиш мусор із ізби. Це взагалі совкові схеми, давайте зробимо, що проблеми немає. Я можу сказати, що коли ми почали там 2 тижні тому збирати кошти на захист медиків, тоді ще влада не розуміла про те, що це потрібно. Потім, коли всі повсюди, це не тільки у Кропивницьку, а по всій Україні почали збирати волонтерські кошти, то почали вже і влада робити щось, що для захисту. Тому говорити про проблему потрібно, щоб її визнали всі, що проблема є сьогодні і її треба вирішувати, а не просто замовчувати і давати статистичні дані, що у нас все під контролем. Під чиїм контролем? Це ми, знаєте, так самі себе дуримо, щоб нам було спокійніше виходить, так? Якось так. Да, якось так. Але ще до персоналу, я знаю, що зараз 5-та поліклініка, здається, вони теж вийшли вже зверненням про те, що там, де сімейні лікарі, що в них немає захисту, вони зробили лист відкритий, підписали його, і теж дуже подібна ситуація. Я б, певно, що хотіла звернутися до тематики того, що відбувається на фронті, чи є там якесь замовчування. Тому що я, звісно, сподіваюся на краще, але все ж дуже дивно виглядає ситуація, що у нас пандемія вже повним ходом, а у військових поки що коронавірус поминає. Ні, там ще своя специфіка, там немає такого спілкування. Там ніхто не приїжджає з Польщі. І там ніхто не ходить у торгові центри, я розумію. Тому, в принципі, так, це цілком можливо і навіть логічно, що там, де, коли є, то набагато менше. А замовчування, як і кругом. Ситуація з знайомим Романом Ковальовим, коли за неправильно, на думку влади тієї ж, сказані слова людині догану винесли, звісно, замовчується. Зараз замовчується дуже багато чого, тому що... А сенс? І ще у людей є таке, по-моєму, то, що совковість в армії, вона як ніде в других місцях досі присутня. Але ще є в людей... Така думка, сенс. Типу, що це може дати? Толку. Ми говоримо. Далі що? Я тут заангажована, звісно, тому що я представник медіа, але я дуже багато випадків бачила, коли саме розголос і рятує. Продовжую тематику, чому все тримається на волонтерах. Ми, в принципі, мали також... От ви казали, що спочатку почали волонтери щось робити, далі вже і влада підключилася. Ми мали схожу ситуацію, коли почалась війна. Все трималося на волонтерах перший час. Маємо її зараз. Але якщо війну було складно передбачити, то із коронавірусом було все зрозуміло одразу. Було зрозуміло завчасно, що це нас не омине ніяким чином, і держава мала час підготуватися. Чому ми знову виїжджаємо за рахунок небайдужих? Як, скажіть, будь ласка. Я пам'ятаю, що в 2014 році ми почти схоже сиділи на передачі, так же само обговорювали проблеми армії, чим хто займається. Там тоже проблема в армии была, что до войны все распродано было, да, там техника и все остальное, а потом раз и война. Так же самое здесь, сегодня, да, допустим, у меня друзья-медики тоже, которые учились, и это им намекали, что как бы ловить в Украине нечего, едьте на заработки и все остальное. А потом и многие, допустим, реформа вот эта медицинская должна была быть такого плана, что типа сокращение, або по собственному уходиш, або ми тебе сокращаємо офіційно. З реформою не зовсім все так однозначно, але продовжимо ситуацію про те, що ми спочатку відправляємо за кордон людей, які можуть нас врятувати. А зараз ми робимо із медиків-героїв, хоча до коронавірусу вони нікому не треба були, по суті, так? Да?
Вот у меня, ну, понятно. Все відносно, так, да. Я розумію. На самом деле так и есть, потому что когда у медика зарплата 3000 гривень, и ее делят на 4, там, это просто, думаешь, ну как в 3000 вложиться? И он работает, говорит, ну, он там уже где-то лет 15, да, работает, и он уже привык. И он, ну, и уже просто смиряются люди, хотя, ну, в принципе, даже если пойти в эти больницы, то это, ну, для молодежи, как бы ми більше такі, що... У нас була програма про медичні реформи, і я її починала з відвертого, ну, скажімо, відверто кажучи про те, що я боюся захворіти, тому що боюся систему української медицини. З усією повагою до лікарів, я розумію, що вони роблять все, що можуть, особливо в умовах тих, що відбувається зараз, але ну, зараз ситуація така, що краще просто не захворіти. Тому ми ще раз наголошуємо на дотриманні профілактичних норм. І я повернуся до запитання, чому у нас знову вкотре все на волонтерах, а держава, маючи навіть час підготуватися, цього не зробила. Мені здається, що тут справа в гнучкості. Тому що ВАДА – це система, да? Люди в ній працюють багато років. І їм дуже складно зі своєю вже такою професійною ментальністю, да, якось швидко змінюватися. Волонтери – це завжди спонтанно, да, вони ж більш швидше реагують на виклики. От щодо говорити цього хлопця, який виступав, ну, ми ж всі повинні розуміти, що якщо б його звільнили, він поїде потім в Польщу, да, ну, якби зараз не питання в коронавірусі. Тобто ми і сьогодні до сих пір влада і керівники там, цих установ не розуміють, що, ну, наскільки важливі сьогодні медики, взагалі, наскільки важливі медики. Тобто ми не цінуємо кадри. І ну чому волонтери перші? Тому що більш гнучкі. Ну я погоджуюсь, що як правило, волонтери це люди, які знаходяться ну в соціумі, так сказати, це серед людей, і вони одразу бачать, що потрібно, що це потрібно швидко, а не поки ми будемо чекати, поки влада розкачається, поки там вони попідписують бумажки. І це потім треба кошти виділяти, де їх взяти. Ну це воно ну крутиться так. Ну, є люди, які сидять, які розуміють, що треба зараз негайно це робити. Працювати треба на упередження цього, а не чекати, поки давайте всі захворіємо, а потім будемо лікуватись. Точно так же і військові, і медики, і рятувальники, вчителі – це ті люди, які повинні, це професії, які повинні добре, гарно оплачуватись, і вони повинні бути престижними, так? Ну, тобто, це ті люди, які забезпечують нам здоров'я, навчають, рятують, а у нас все наоборот, а потім ми кидаємося. Армії не було, армію піднімали. Молодці. Лікарів не було, а тепер ми їх... Та треба робити все. Ну, тобто, ми працюємо так, як я ж кажу, коли вже клюнуло, потім починаємо бігати. Ну, був же ж час... коли в усьому світі вже цей коронавірус, а ми що ми робили? Ну, звичайно, що волонтери вже навчені тим, що якщо вони цього не зроблять, то потім вже буде пізно. Довго чекати, поки влада щось зробить. Ви знаєте, я трошки... Є порівняння у всіх, ну це ми всі це пережили, тому одразу порівняння йде з 14-м роком, але... Ну, 14-15 роки, це самі гарячі такі. Але не дуже коректне, я вам скажу, тому що тоді ситуація не залежала від нас. Війна – це те, що не залежить от від нас. І не було вибору, тому що армії не було, техніки не було, нічого не було, вибору не було, бюджет був пустий. Зараз при тому, що в бюджеті ще щось там, ще не все, вимили, ще трошки щось залишалось, зараз просто друга ситуація. Та по барабану просто. Ви думаєте, що ситуація... Я не думаю, окей, я це вважаєте, знаю. Що... Тому що це видно. Що ми отримали? Ми отримали... Ви про байдужість зараз говорите. Картинку, да, піар на Санжарах в той час, коли літаки, потяги з-за кордону і інші проходили. Піар на Санжарах, але тоді це потрібно цій владі було, тому що День пам'яті Небесної Сотні, і потрібно було спаскудити цей день, вони це зробили.
Все, більше нічого не було. Вибачте, міністр. Зараз, в принципі, ми бачимо, як люди... Міністр охорони здоров'я на карантині. Розумієте, це все просто картинка. В той час, поки вони займаються картинками, люди, котрі вміють думати, розуміють, що воно таке підходить. Тому приходиться включатись. Тобто, трошечки різні ситуації. І можна, що я замітив, да, тенденцію в плані того, що, дійсно, коли волонтери включаються, вже власті не залишається так теж підтримувати, тому що тоді... Їм теж ж не вигідна картинка, коли все роблять волонтери, а ми типа сидимо. Якось негарно вийде, я зрозуміла, про що ви. Хочу продовжити тему управлінських рішень, тому що, знаєте, цей випуск, він мав бути більше про вдячність тим, хто, кому не байдуже. Я навіть не думала, що у цій темі можуть бути взагалі якісь конфлікти. Але є випадки, коли волонтерам доводиться буквально бігати за очільниками медзакладу, щоб віддати допомогу. Так було буквально вчора в Олександрії, і ми маємо про це відео. Доброго дня. Себе? Ні, немає. Немає? Я теж немає. Віктор Миколаївич, доброго дня. Хочу дати вам ще раз шанс бути людиною. Вибачте, я зараз зайнятий. Вибачте. Скажіть, будь ласка, ви приймете допомогу 100 респіраторів? Я ж вам сказав, необхідно сертифікати відповідності виробу медичного призначення. Некладна, накладна, де зазначена ціна. Ага. Тому що його необхідно брати на облік. А скажіть, будь ласка, а коли люди допомагають зеленкою, ватою, бінтами, медикаментами, вони теж приносять? Ну, у нас сертифікати, це, накладні. У нас таких випадків немає. Да. А коли лікарі виписують хворим списки, з якими вони бігають по аптекам, тисячні, вони теж приносять сертифікати? Люди можуть собі придбавати за власні кошти, це їх право. Але те, що стосується медичних закладів, у нас обов'язкова вимога і держлік засобів, бо те, що весь товар повинен бути сертифікований. Тобто і те, що сьогодні цими сертифікатами, цими респіраторами ми можемо на місяць забезпечити. Та медсестрам передайте, санітаркам, вони ходять голі, босі, без пов'язок навіть. Ціну ви передаєте, як без пов'язок? Всі з пов'язками. На яку ціну ви передаєте товару? 8 тисяч гривень. 8 тисяч гривень. Скільки вартість одного? 80. 80. Сертифікат відповідності. Будь ласка, Кременчук, заходьте на завод в реєстрі і дивіться сертифікати. Ось, дивіться. Я вам ще раз дивіться, кожен запечатаний. Да. Місто Кременчук виробляє. Дивіться, стоїть ось дата, відповідає 20-й рік даті. Але у нас є вимоги промарковані, ДСТУ. Є вимоги медичні. Будь ласка, я поспішаю. Ви знаєте, вислів «причиніть добро» просто заграв для мене новими барвами. Це було в Олександрії буквально вчора. Дмитре, чи чули ви щось про цю ситуацію? Я теж її бачив в Фейсбуці, цю ситуацію. Ну, я не можу нічого коментувати, бо я не розумію, чому так, коли тут кажуть, що немає нічого, а тут не хочуть брати 100 масок, люди збирали кошти. Люди розуміють, як важко зараз лікарям, і вони збирали ці кошти, вони купували ці маски, а приходиш їх, хочеш допомогти, а тебе ще там і відправляють. Ну, тут я ще додам, наскільки я знаю, то Олександр все-таки вийшов із ситуації, просто роздавши в руки медикам кожен із цих респіраторів. Але ж ми розуміємо, наскільки ускладнюється робота волонтерська. Тобто тобі буквально сотню людей треба обійти і сказати «тримайте, дякую». Це, звісно, певно приємний процес, але навряд чи Олександр на це розраховував. І, чесно, я була просто здивована. Ви хотіли я думати? Олександра, за ним теж наблюдаю, в Олександрії теж часто буває. Там же ж от в тому-то і діло, треба співпрацювати з владою. А це обов'язковий елемент? Хіба не мають вам бути просто дуже вдячні? Тут, мені кажеться, причина, я наблюдаю за ним, він же ж йде проти системи, поняли? А треба плити за системи, або в цій системі бути. Треба бути мало того, що робити необхідну справу, у багатьох випадках робити її замість влади, треба ще бути правильно причисленим, перепрошую, щоб бути ще й зручним. Треба просто... ми привикли з Дома Милосердям, якщо ми сталкуємося з проблемами, ми привикли їх рішати не конфліктом, а більше знаходити компроміс. Тоді він рішиться. А коли
ты начинаешь войну, то как бы тут как бы один точно будет проигравший. Вот. Ну, то ви поняли. Я розумію ваші благі наміри і, ну, спишемо це на мою бунтарську натуру. Ми ніколи не були Дом Милосердя ніколи не був політичним, поняли? В плані того, що ще ні одна партія у нас не засвітилась в плані там каких-то акцій. Це вас прекрасно характеризує. Да, тому ми ближче к народу. Но все равно, где-то ж, ну, я б не от в моєму случае власть допомагає где-то. Там, от я торгую там травою, досками і все, мазями. Тобто вони мені допомагають в плані того, що дають можливість це реалізовувати. Вот, даже в этом. І то есть сказати, що вони нічого не роблять, це вже теж как бы. Они, ну, просто вам, они просто вам не мешають, да? Ну, типа того, да. І на тому дякуємо. Ну, ну і на тому дякуємо. Ну, але милостиво дозволяють робити те, що можна робити без милостивого дозволу. Ну, я не знаю, як ситуація була, теж слідкую інколи за ситуацією в Олександрії політичною. Дійсно, там є специфічна влада, скажімо так, да, яка не дозволяє, крім себе, нікому нічого робити. Є специфічні громадські активісти, не знаю, там, всередині ситуації. Можу сказати, що у Кропивницькому в нас немає проблем. Я дякую нашим головним лікарям, тому що коли ми привозимо багато чи мало, вони завжди дякують і говорять, що, ну, навіть говорять, можливо, не публічно, говорять про проблеми, які є, і з чим їм треба допомогти. Тобто з жодним головним лікарем на сьогодні в нас не було ніяких проблем. Ну, тут ситуація, в принципі, ну, наскільки я знайома з такими, приходилось стикатися з такими ситуаціями, тут взагалі все просто. Гроші на закупку так чи інакше виділяються засобів захисту. І прийнявши волонтерську допомогу, главврач розписується в власній несостоятельності. Да, можна так сказати, тому що гроші все одно виділені, можливо, навіть напередодні. Виділені кошти, але ти приймаєш волонтерську допомогу, а кошти де? Тобто тут завжди замішані гроші, як правило. Ні, все замішано в, як це, в отношеннях. В комунікаціях. Тобто, да. Тобто або знайшлися. От, допустимо, у нас є главврач, от, Лариса Андрієва. Да? Андрієва. Андрієва, да. Этот человек и до войны, ну, как бы мы специфичны с бездомными там, или люди, которые оказались в сложной жизненной ситуации. И реально, то есть, это главврач постоянно, то есть, видя проблему, она постоянно пишет, там, готова помочь. То есть, это еще и до войны, и вот во время вируса. Ну, то есть, все равно, как бы, есть люди, ну, и врачи у меня всегда ассоциировались, это реально, которые как и пожарники, как и милиционеры, это достойная работа. И как бы, и говорить сейчас по этому видео, ну, там, как-то за главврачей, что они где-то... Ну, я розумію, але є різні дружинки. Я зрозуміла ваш підхід. І він... Не професія робить людину. Людина робить сама себе. Від професії не залежить і моральні якості. Говорити о хорошому. Не можна все сказати, що все плохо. І как бы, ми завжди позиціонуємо, нічого страшного, все буде хорошо. Будемо своїм приміром показувати, що можна щось поміняти. Вот, не будучи мільйонером і все остальное. Поняли? Молодість. Я маю останнє питання стосовно, скажімо так, ситуації глобальної. Як цей черговий виклик вплине на волонтерський рух? От як ви вважаєте, з одного боку, це як такий дуже крутий, натренований м'яз суспільства. І добре, що він витримує навантаження і, власне, всіх нас рятує. Але з іншого, та скільки ж можна? Люди банально можуть втомитися, та й запас ресурсів, зокрема фінансових, він, зрозуміло, не безкінечний. Тож, як ви думаєте, цей період, він більше загартовує чи більше спустошує? Давайте, ну, зможемо. Я думаю, що ну, напевно, що в нас люди такі, що завжди будуть допомагати один одному. Це, якщо є можливість, я просто пам'ятаю, що футбольний клуб завжди допомагав, і коли війна почалась, ремонтували техніку і кучу всього закуповували. І зараз президент не залишився осторонь. Він прям активно зайнявся тим, що от, треба допомагати, і планів дуже багато ще й наперед, якщо він хоче допомагати. Тобто це буде така довготривала підтримка, поки це все не закінчиться. Я сумніваюся, що люди, які звикли до цього, вони
потім це якось там закинуть і перестануть це робити. Тому що ну, ми така нація, я думаю, що ми завжди підставимо плече. Якщо є можливість, то ми допоможемо один одному. Тобто ми ж по суті не владі допомагаємо, ми допомагаємо людям. А дай Бог, щоб настав час, коли влада буде допомагати людям в першу чергу, і волонтерська допомога не буде потребуватись. Ну, якось так. Ірино, як ви вважаєте, як надовго вистачить? Це якраз питання, про яке я казала в самому початку, волонтерство як поняття. Тобто волонтери, вони ж не виникли лише в нас і в 2014 році. Волонтерство – це у всі віки було. Допомога бездомним, допомога тваринам. Тобто це безоплатна допомога на протязі багатьох років, а то й всього життя. Тому, звісно, волонтерство нікуди не зникне як явище. Але саме в даній ситуації, в принципі, з того, що я бачу, що я спілкуюсь з людьми, всі ті самі. Немає нації, як такої. Є спільнота людей, які були тоді, які були на протязі цих років, які є зараз. Нема, нових не з'явилось, і хто вистояв, хто всі ці роки витримав, то і далі. Ще не підросли, ще вони в школі вчаться. Ні, ну... Володимире, ви у нас, як, я перепрошую, якщо це буде зайвий акцент, але ви у нас один із наймолодших представників зараз тут у студії, який вже займається волонтерською діяльністю. Ваше бачення, ось цей проблемний період, він вас загартовує чи більше, можливо, втомлює? Ну, смотрите, мені вже там теж немало літ. Но все равно, смотрите, мы пережили помаранчево, да, революция, потом Майдан, потом война, вот сейчас коронавирус. И люди настолько уже к этому каким-то таким стрессовым ситуациям привыкли, что вот когда уже вот этот вирус начался, ну типа, ну все, тогда, знаете, как вот то одевание броники и все остальное, как обычно. Знаете, вот ситуация... Действительно, уже люди, ну, понятно, вот сейчас уже настолько вроде бы все вот так вот начали вздыхать, ну, как бы успокаиваться после вот этих военных всех передрях, вот, и сейчас обратно вот это вирус, и люди, ну, реально уже устают от этого, ну, как ни крути, потому что если, и тут же система в том, что война была, ну, хоть люди могли работать, там, знаете, было из чего помогать, а сейчас же все обрезали в плане, в том числе и работы, и меня это коснулось, это, то, конечно, тут сейчас, не, ну, можно так сказать, 50% людей отсеялось, потому что у них не из чего помогать. Да. И, к сожалению, это было не предусмотрено, ну, то есть, и на самом деле в плане того, что вот у меня друзья в Германии, в Италии, они говорят... Ну, тут, конечно, стресс вообще для людей, то есть это кошмары, ну, то есть для них. А у нас народ уже привыкший, как бы уже такие... А ну, мы звыкли, у нас ну, кожен день стресс. Переживем, знаете, как я сейчас... Вот сейчас мы принимаем звонки в плане помощи на Пасху, да, вот. И, ну, они реально говорят, у меня там осталась гречка там на неделю, то-то. И ты такой думаешь, ну... А в Італії це зовсім по-другому, там настільки все продумано. Це різний стрес, я зрозумів. Ну, ви поняли, да, там все було на розслаблення, а тут вічно люди в стресі. Тобто, і як би, ми як молодіж, віримо, що це все закінчиться, і ми будемо як вспоминати ці майдани, початок війни, теж як би, ну, було, ну, слава Богу, що воно, як би, ну, к сожалению, війна ще не закінчена, ну, і ще й... Для страны, которая ведет войну, еще и бороться с вирусом, это реально тяжело. И, конечно... Побільшало фронтів, я маю на увазі і щодо боротьби, і щодо допомоги. Да. Дякую. Ну, як ви я можу сказати те, що люди, які займаються волонтерською діяльністю, благодійністю, вони, в принципі, цим займаються завжди. Ну, тобто, коли був вже трохи спад в зоні АТО, вони допомагали, там, ну, з мого оточення людей, вони допомагали дітям, які хворі на якісь важкі хвороби. Да? Тобто, вона постійна благодійна допомога є завжди. Там, бездомні собаки, люди, які опинилися в тяжких ситуаціях. Просто я
є моменти, коли ми згуртовуємося. І я можу сказати зі свого прикладу, люди, які, ну, знову ж таки, з мого оточення, які допомагають, вони не говорять того, що от знову влада перекинула на нас цей зобов'язання. Тобто ми бачимо, що є виклик перед суспільством, і його потрібно всім згуртовуватися і виконувати все. Я не думаю, що ця ситуація якось послабить і що, щось змінить. Наша нація готова завжди до викликів, ну, і завжди знаходиться в стресовій ситуації. І дуже багато людей, які... Почему вот часто спрашивают, почему ты это делаешь и все? Потому что многие люди, которые даже помогая каким-то волонтерским, многие люди не хотят даже себя афишировать. Но мы очень, я знаю людей, которые действительно много делают, но всегда остаются в тени, и ты реально на этих людей равняешься, и ты понимаешь, на ком держится вот эта вся система. Тобто волонтерство у нас вже як спосіб життя, скажімо так. Друзі, дякую вам за розмову, глядачам дякую за увагу, бажаю нам всім здоров'я та наснаги, і бережіть себе і своїх близьких. Мене звуть Дарина Романська, це було ток-шоу «Просто-непросто», і побачимось рівно за тиждень.